Основна причина відсутності гарячої води в оселях жителів області – завершення дії договору з НАК «Нафтогазом». В облтеплокомуненерго кажуть, зупинитися мали ще 1 квітня, але дотягли до завершення опалювального сезону. Зараз мають підписати з постачальником додаткову угоду, бо ж лімітів немає. На сьогоднішній день НАК «Нафтогаз» ще не підписав ні з іншими поставщиками теплової енергії по Україні додаткові угоди. Якщо вони будуть підписані, відновить. Якщо не будуть підписані, значить не відновить, але ще не прийнято їх рішення, тому ми з свого боку підписали, віддали документи. І поки в НАКу вирішують, що робити, у Чернігові без гарячої води залишається 194 багатоквартирних будинки. Врешту 317 будинків гарячу воду подає ТЕЦ. А Прилуки і взагалі зостались без цієї послуги. Коли відновлять гаряче водопостачання, достеменно невідомо. У минулому році у нас також були проблеми, знаєте, що місяць чи півтора ми там стояли, потім ми включились і працювали. На сьогоднішній день я не хочу нічого обіцяти, тому що, знаєте, обіцяти я не хочу, але будемо все робити для того, щоб на пасхальні свята хоча б була вода. Але гірше те, що у Чернігові без гарячої води вперше за багато років залишилися геріатричний пансіонат, школа-інтернат імені Михайла Коцюбинського, онкодиспансер та лікарня правоохоронного відомства. Тут котельні так само зупинились. Щоправда, їх роботу обіцяють відновити вже до кінця тижня. Ми хочемо купити промисловий газ. Він майже по ціні такий же самий, як і бюджетний, тобто 8 тисяч гривень за 1000 кубів. І таким чином завести ліміти природного газу через іншого постачальника. Ми вирішуємо питання. Вони зараз без гарячої води? Без гарячої води. Вони вже день без гарячої води. День без гарячої води. Коли ця ситуація може вирішитися? Думаю, день-два. День-два ще, і вони будуть з гарячою водою? День-два. До кінця тижня повинні ми відновити. Зараз ми ведемо перемовини, і я думаю, що сплатимо кошти і будуть. Тепловики кажуть, не останню роль у ситуації з виділенням лімітів відіграє заборгованість перед газопостачальниками. 68 мільйонів облтеплокомуненерго завинило за опалювальний сезон 2015-16 років. Та ще 42 не доплатило у 2012 році. Разом з тим, їм також винні споживачі та держава – 107 мільйонів гривень. Не пускають борги до комунального раю і жителів Ніжина. Ніжинтепломережі завинили газівникам та електрикам більше 30 мільйонів. Чернігівобленерго перестало подавати енергоносій на котельні. І запевняють, устаткування запрацює не раніше, ніж підприємство погасить заборгованість. Вони можуть отримати електроенергію при повному погашенні боргів. Повне погашення боргів. Графики нас уже не устраивают, потому что графики были в течение года. Мы разговаривали, мы с прошлого лета с ними разговаривали, графики подписывали, договора подписывали, и все остальное. И письма их не приходили, что они клянутся честно. Тож ситуация поки залишається складною.